На календарі 29 лютого, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 32 хвилини, захід о 17 годині 36 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде 21-ша місячна доба. За народним календарем 29 лютого – Касьян Високос. Касьян на що не погляне – все в'яне. Поганий припліт на Касьянів рік. У високосний рік і кінський біб не туди росте. Високосний рік важкий і на людей, і на худобу. Іменини святкують люди з іменами Іван та Освальд. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 29 лютого 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура сягне позначки плюс 6 градусів, а в день 14 вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 5 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 13. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!